Усе життя, як касова стрічка, на ній так добре видно, що ти за чувак. Завжди шукаєш усюди знижку, а нова тачка майже як нова. Вчора в мене купував, шукав, а сьогодні шоколад купував. 300 гривень вчора поки спав, чеки взяла швидко. Ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка. Сирена, отмена, він сказав, що нас створив Ленін, а це не Ленін. Я Яна, охрана, виведіть, поляже, я встану, якщо я встану. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш. Усе життя, як погана звичка, пакет не треба, швидко зможу донести. Мої мемаси кидав і в річку, о, і підлалакає мої пости. Вчора в мені купував, шукав, а сьогодні шоколад купував. 300 гривень вчора поки спав, чеки взяла швидко. Ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена. Я Яна, охрана, виведіть, поляже, як встану, якщо я встану. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш. І ось усе твоє життя лежить на касовій стрічці. Вона знає, що ти їси, і знає всі твої звички. Наприклад, Віра Петрівна чи стоматолог. Ніхто не знає про них стільки, як тьотя на касі. Сирена, отмена, він сказав, що нас створив Ленін, а то не Ленін. Я Яна, охрана, виведіть, поляже, як встану, якщо я встану. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Сирена, отмена, він сказав, що нас створив Ленін, а то не Ленін. Я Яна, охрана, виведіть, поляже, як встану, якщо ми встанемо, Україна.